Звільняйся! Струн! Товариш майор, особовий склад 11 А класу на урок захист вітчизни вишиковано. Командир зводу та призовник Дубчиш. Здоров'я бажаю, товариші та призовники! Здоров'я бажаємо, товариш майор! На уроці, як в армії, все по команді та по уставу. Для впевненості та значимості новобранців – камуфляжна форма та берці. Їх купують батьки. Розкошелюватися доводиться щонайменше на 500 гривень. Викладач військової підготовки, майор у відставці Геннадій Бондар певен – виховувати патріотичний дух треба з маличку. Каже, якраз у 13 формуються погляди на життя та відношення до армії. Не вистачає побільше матеріалу, макетів, іменно по військовій підготовці. Це тактична, це інженерна, основи цивільного захисту, бо все устарівше ще того часу Радянського Союзу. До військової служби готуватимуть як хлопців, так і дівчат. Катерині Загребельні новий предмет прийшовся до душі. Всі звикли, що хлопці завжди сильні, але дівчатам також цікаво, щоб допомагати нашій вітчизні, захищати її, чимось допомогти людям. На уроках захисту вітчизни дітям будуть викладати військову історію, тлумачити ази медицини, вчитимуть ходити строєм і поважати дисципліну. А ще влучно стріляти, без вагань розбирати автомат і тримати себе в гарній фізичній формі. Роби раз, два, раз. Дуже важко, але повністю все виконується. Нормативи трохи легші за ті, що у Збройних силах України. Скажімо, подолати смугу перешкод у 400 метрів хлопці та дівчата мають за 1,5 хвилини. Не просто біжати, а іменно широкий шаг. Підтягування для юношей даного віку, 11 класу, це 16-17 років, потрібно підтягнутися на оцінку 12, це 14. Раз. Дає фізичну закалку, витривалість, сміливість. Ну все, буквально, що потрібно мужчині. Це патріотично, по-перше. Це виховує в мені якогось чоловіка, якась дисципліна є. Захист вітчизни учні 8-9 класів вивчатимуть факультативно, година раз на тиждень. І хоча новий предмет не входить у шкільну програму, він є обов'язковим. Оцінки ставитись не будуть. Заводяться спеціальні журнали гурткової роботи, оскільки це факультатив, на нього журнал не виділяється. Там буде вчитель фіксувати всі теми, які він проводив, хто був присутній, хто був відсутній. Цього року також планують відновлювати військові кафедри у вищих навчальних закладах, де є для цього матеріально-технічна база. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».